Швидше за все, це було звернення до гравців Волинь. Надають допомогу комусь з гравців Чорноморця. 3 хвилини додає арбітр до основного часу зустрічі. А Волинь готується подавати кутовий. Назальський залишає межі поля. І вже в 9 на цю мить діє Чорноморець. 9 захищається проти Волині. Команда з Одеси. Навіс кутового на 11 метрів. До удару поки що справа не йшла. Удар по воротах. Замотушився м'яч. 1-1. 1-1. Хто відзначається? А ось вам і дебют. Ось вам і дебютний гол Дуніка. Другий матч у прем'єр-лізі. І молодий півзахисник зрівнює рахунок у зустрічі. Чорноморець не втримав. Чорноморець не втримав свою перевагу. Волинь таки дотисла опонента. Та не надто з цього приводу тішиться Віталій Кварцяни. Ще раз давайте подивимось. Прогавили Герасимюка. Не вперше в цьому матчі прогавили Герасимюка. І Боровик свою команду одного разу врятував. А ось другого разу закрите.